Загострення ситуації навколо Північної Кореї. Пхеньян готується випробувати нову ядерну ракету. Трамп погрожує відповісти силою. Нові супутникові знімки американських спецслужб зафіксували активну діяльність на базі, де війська Північної Кореї проводять свої ядерні випробування. За даними анонімних джерел американських ЗМІ, 15 квітня, на честь дня народження засновника країни Кім Ір Сена, Пхеньян може запустити ядерну ракету. Це вже буде шосте випробування за останні 10 років. Дональд Трамп пригрозив у разі потреби використати проти Пхеньяна атомні підводні човни. Німеччина та Китай закликають сторони вирішувати конфлікт політичним шляхом. У Пекіні певні ракетні удари по Північній Кореї матимуть катастрофічніші наслідки, аніж по Сирії.